єдиний футболіст, який за годину цього матчу сьогодні пробував йти в обграш, був Кирило Ковалець. Зараз Білонох, ходить штрафний майданчик, Білонох забиває! Забиває Дмитро Білонох. 1-0, зірка виходить вперед на 64. Він розстрілював ворота суперника. Без перешкод з боку захисників. Випробував падіння головою. На плюс 11. Петров. Здорово, як обіграє суперника Петров. Зірка забиває другий м'яч. І дубль оформлює Білонов. Але, звичайно... В захисті пресингують Карпати. Футболісти 7-8 на половині поля суперника. І тут повертатися, тому що лише в трьох проходить ця передача. Праворуч, ви чуєте, стріляй. Арно, і цей простріл призводить до взяття воріт. Білонок на секунду випустили його Карпати. І... Загальський виконує подачу. Знову надійно захищаються Карпати. Бацула. Не фіксує офсайд Березка. Хаос біля воріт Карпат і взяття воріт відбувається. Забиває Біланов на 26-й хвилині. 9-та. Продовжується атака чорноморця. Не влучає по м'ячу Калітвінцев, але одразу підводиться, хоча м'яч був під лівою ногою. Все як треба для Владислава. І одразу відповідь зірки. Чи буде вихід сам на сам? Він є. Вихід сам на сам. Удар! 1-0. Ось так початок і такий контрвипад від зірки. Білоно. Наворов. Залишається з м'ячем. Мартен, скидка під удариться. 2-0 на 73-й. Дмитро Білонок таки забиває. І я думаю... Ще одна контратака. Дмитро Білонок. Вільна зона перед ним. Білонок з м'яча. Білонок тікає від суперника. Білонок. Штрафного майданчика. Білонок іде. Передача ударів. М'яч у сітці. 1-0. Чисто подивляться зараз. Жовто-синіх футболках у штрафному майданчику. Навісна. Передача ударів. М'яч у сітці. Також Київ виділяється своєю... своїм корпусом. Також подає. Знову, яка передача від Білонога, і Перейра робить рахунок 2. І в тій ситуації вирішив, що це не втрата реальної гольової нагоди. Тому лише жовта картка, зараз небезпечна матч, ще одна жовта картка. Тут ніяких поворотах немає з ким розігрувати. Хоча стінку прошити вдалося, але вже у штрафному майданчику м'яч далі не проходить. Жовта картка буде. Одразу потягнувся Троханом до кишені. Необачний пас, Біланох перехоплює, і тут може бути гостра. Віддає Біланох Чичікову. Чичіков намагався далі. На ще в Оріховському правильне виконання. Ну і номер 20, те, що дали пробувати. Зараз буде червона карта. Так, справді. Має рацію арбітр. Зараз лівим флагом уже атакує зірка. Білонок прострілює на Сітала, а Сітало пробував поворот. Але навряд чи це якось впливово зараз. Проривається Білонок, подає! Пробігає позу. У 2005 році це було. Атака зірки. Сітало. Удар по воротах. По зворота проходить. Козирі Сергія Люльки пограв. Він приїв.
чи вихованцем київського «Динамо». Знову Білоніг із м'ячем, знову вімкнув свою швидкість, але нема куди поки що віддати, чекає партнерів. Можна пробувати. Рік тому пішов з Волині в цьому сезоні, знову повернувся. Дивимося, чим буде відповідати зірка. Порушення прав. Один замах, второй, наконец-то удар. Следует, мяч падает защитник. Так, ну что ты творишь? Після поєдинку з Ромою. Два різні тайми видали підопічні Фонсеки в Лізі Чемпіонів. Зараз в атаці Білоног. До речі, вихованець Шахтаря. Пробиває він з-під захисника. От перший удар по воротах у зірки. Хто здесь грає? Воля! Виход! Виход! Навіть хороший момент, який П'ятов забирає. Пас в район лінії штрафного майданчику. Не скажу, що будь-яке небезпечно. Шаста, давай! Загальський підключає. Підключає такі Білонога по флангу, падає Білоног, але арбітр дозволяє гру продовжувати. Лінію. Подача. Ух, яка подача! Мяч прокинувся у вас в грицу. Геч Арно. Зірка атакує. 50 хвилин другого тайму. Комбінація проходить. Пас назад на Загальського. Ще передача в центр. Помітно зірка дещо здала. Сили вже не ті. І менше команда Монарьова проводить часу в атаці, якщо порівнювати з першим таймом. Пас в центр. Проходить. Хороша розрізна передача. Простріл. Навіть така собі скидка в район 11. І не хто... Велика стінка, тут п'ятеро футболістів сталі, плюс три гравці. Кропивницький, зірка. Удар по воротах і витягує Герман. Ой, Чорноморець. В атаці зараз зірка. Подача. І Еберт. Костенко помиляється в центрі, віддаючи поперечний пас. Білоног. Білоног і Чичка вже давно помінялися флангами. Білоног пробиває. Агнесіана, який виступає на протилежному флангу. Він більш помітний. Білоног. Здорово змістився Білоног і фол. З боку Андрія Запорожана. І вже ж... Полегенько. Останній мить вибиває м'яч. Петров. Білоног. Набирає Дмитро Білоног. Павло Пашаєв проти нього. Прийшов Андрій Запорожан допомагати. Білоног! Все ж таки звільнився від опіки. Зміг пробити. Хоча пробиває поворот. Знову відірвався Білоног. Отримав передачу. Білоног прострілює! Білоног. Здорово, Білоног. Прострілює! Буде удар, не буде удару. Андане. Втрачала взагалі очок. Такого ще не було. Хороший простріл, непоганий. Петров підхоплює. І віддає праворуч. Білоног! Білоног! Ух ти! Я думав, це пас, це удар був поворот. Позмішаєм цю подію. Банальне переведення на правий фланг. Хороша передача. Тут вільний збунь. Це Білоног. Білоног. Білоног намагався зараз фінт Зідана виконати на лінії штрафного майданчика, але взяв велику.